Осінній призов на строкову військову службу стартує сьогодні. До армійських лав планують залучити понад 15 тисяч юнаків. Більша частина стане до зброї у ЗСУ, решта – у Нацгвардії. Нагадаємо, призовний вік становить 20-27 років. Строк служби – 1,5 року, а для тих, хто має вищу освіту – рік. У Міністерстві оборони зазначають, строковиків не залучатимуть до виконання завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил.